На Волині 10 листопада прогнозують хмарну погоду із проясненнями. Протягом дня – невеликий дощ. Про це повідомили у Волинському гідрометцентрі. Вітер до 10 метрів за секунду. Температура в день – до 12 градусів тепла. Подібна погода триматиметься і 11 листопада. Вночі пройде невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер до 12 метрів за секунду. Температура вночі – 3-8 градусів тепла. Вдень – плюс 7, плюс 12.